Це просто неймовірно. Я хотіла їхати в Туніс. Який нафіг Туніс? Тут? Це ніякий Туніс не порівняється, ніяка Турція. До речі, в Турції all inclusive, а у нас тут все включено. Вдихнув і не видихати. Червона гора. Кажу, я думала, що тут стояча абсолютно вода. Залізла, а воно не дає плисти. Проти течії взагалі зносить абсолютно. Так класно. А за камні триматися, і воно все обтікає. І тоді це тіло відчуваєш зовсім інакше, ніж на повітрі. Ми, оказується, зовсім себе не знаємо. Ми маємо зовсім якісь протилежні відчуття в тілі. Починаєш відчувати навіть свою фігуру. От, бачиш отаке? От вони. От. Це у нас тут маленькі рибки плавають. І вони нас не бояться. Ми спочатку боялися, а тепер теж не боїмося. А скільки оцих ракушок? Це тільки в чистій воді, в екологічно чистій воді вони водяться, до речі. В забрудненні, де є якась хімія, їх не буде. Ми фартові, дівчонки. Нам саме більше повезло. Погода супер. Злива прийшла і тут очистилася вода чистюсінька. Компанія така, що я перший раз, але думаю, на слідуючий тиждень я знову буду. Так що ми навіть без нічого, ми просто приїхали, і нам все, прям на тарілочці з головою кайомочкою. Та ще й в зеленій обрамленні. Це чудово. А така водичка, я от тримаюся за камні, і я навіть бачу, за який камушок взятися, щоб триматися. Ой, це просто.